Що ви знаєте про руїну? Для більшості людей війна все ж таки досі залишається предметом, об'єктом, про який вони дізнаються з новин, з телебачення або ось з таких відео. Звичайно, ви отримуєте зараз частину тієї атмосфери, яка тут відбувається, того смутку, такого бездонного, безкінечного відчуття, оцього жаху, який тут трапився. Але повноцінно його відчути можливо лише, напевно, перебуваючи отут, стоячи ногами на цій землі і бачачи, що росіяни зробили з нашою землею. Ну, вы видите, какие здесь жестокие были бои. Та ви що тут 4 місяці ж? Воно переходило з руки в руки, це село. Так що. Чи 12 чи 14 раз Россия, Украина заходила, Россия, Украина. А от дивлячись на таку будівлю, котрих тут, напевно, сотні у цьому селі, стає дуже зрозумілою фраза «не залишили каменя на камені». У вас нема дому. Да, Стерли. Святі гори перетворили в пекло, так? да. Пам'ятаєте наше відео про Кам'янку? Останнє село Харківщини, котре стоїть на рубежі з Донбасом, з Донеччиною, і котре попало в лихоліття в перипетії піврічної війни і стало практично стерте з лиця землі, там не залишилось жодного будинку. Сьогодні, власне, Донеччина, ми перебуваємо на Донеччині. Тут просто десятки сіл, котрі виглядають всі отак. Ця вся місцевість називається Святі Гори, адже це одне з небагатьох місць на Донбасі, де є такі природні утворення в виді невеличких гір. Тут дуже мальовничо, дуже красиво. Їх облюбували священники. Священники, на жаль, московського патріархату, ченці московського патріархату. І от в цих мальовничих каньйонах, в цих мальовничих ярах, схилах тут дуже-дуже багато різних скитів, монастирів, церков, які теж зараз, за іронією долі, зруйновані російською армією в більшій мірі. Це Богородичне, це така агломерація Святогірська. На його околицях тут були якісь фермерські господарства. І отак вони виглядають після штурму російських військ. Тут хороше нове господарство було, да? Така нова всю техніка, вся комбайн. Це ж комбайн, диви. Це все виглядає, якщо ви були на сміттєзвалищах міських, біля великих місць сміттєзвалища, там так все накидано. Зараз це все виглядає як величезне сміттєзвалище. Дивіться, що сталося з зерном. Оце ж був ангар зерна, і від нього вже такий запах навіть жомовий йде. Ангар розвалився, обгорів, попадав. І ми бачимо тут довкола дуже багато котів і собак. Вони просто одичавіли, от вже від нас тікають, що ще в вересні вони бігли до нас до рук, то окрім цього кота, до нас більше ніхто не наближається. Оці собаки щойно підняли такі гавки, чуєте гавкати? І вони тікають в ту посадку, від нас ховаються. І ціла купа птахів злітає від цього зерна. Це просто ангар ячменю. Тому тут такий запах браги стоїть, такий пивний, трохи схожий на пиво запах. Можливо, з нього і робили колись пиво. А взагалі це ж регіон, тут недалеко звідси Сватово, Лисичанськ, це дуже пивоварний регіон. І тут це одні з найкращих сортів пива в Україні крафтово варилися в цих місцях. Не думайте, що ми просто так гуляємо, ми ходимо лише по твердих поверхнях, тому що все засіяно мінами, оцими пелюстковими все. Тут сюди вздовж дороги стоять таблички, що міни, що нікуди не можна ходити. Слід, бажано ходити слід. Я сюди почав йти, тут чисто такі собачі стежки витоптані. І тут просто все от в залишках і в кістяках черепів різних овець, корови. Тобто ці тварини, свійські колись тварини, собаки здичавіли і зараз перетворились на таких диких собак, котрі, напевно, або й полюють на інших свійських тварин, або й на диких тварин, або стягують сюди трупи тих тварин, які теж загинули за рахунок обстрілів, за рахунок цієї війни. Я
Я, по суті, зайняв стратегічну висоту на цьому фермерському господарстві. Бачу просто дуже страшну картину. Страшну картину в вигляді повністю поламаного лісу. Отак просто, куди я на горизонті не бачу, всюди обламані дерева. Отак наполовину всі скошені дерева. Буквально 2 тижні тому назад я читав таку статистику, що кількість боєприпасів, котра зараз випускається на цьому фронті, вона рівноцінна, моментами перебільшує кількість артилерійських боєприпасів, котрі випускалися в Другу світову війну. Але ж за ці роки, за 80 років, потужність цих боєприпасів значно зросла. Тому село Богородичне, тобто залишки села Богородичне, тому що селом це вже навіть важко назвати, попало між такі жорна, між жорна двох армій, коли наша українська армія стримувала от на цих рубежах на полях росіян. Росіяни з цієї сторони йшли і не жаліли нічого. Ну от, власне, річка Сіверський Донець і через неї кинутий міст. Основні бої тут відбувалися весняно-осінній період. Річка була не замерша, і це серйозна водна перепона, яку не могли подолати російські війська. І, по суті, фронт майже весь час тримався. Вони сюди тимчасово зайшли, побули тут невеликий час окупації. Але оці всі обстріли – це наслідки того, як вони штурмували цей берег, як вони звідти з Харківщини намагалися сюди прорватися на Донбас. Під мостом стоять 2 згорівших БМП, і ми згори не могли зрозуміти, чи це російські, чи наші українські. Але от біля них валяється от такий чисто російський цей камуфляж. Звідкись вони прорвалися до моста і хотіли контролювати, напевно, цю переправу. І тут 5 місяців скоро, і вони тут лежать. А колись тут просто хтось рибу ловив. Виходив от на ці всі краєвиди ловити рибу. А тепер отут такі шалені пейзажі, краєвиди. Тут вражаюча крута природа. Саме страшне те, що ще людське, то, що створено людськими руками, воно якось відновиться, там, гроші грошима. Яка колосальна шкода завдана природі. Варто ще зауважити, що це село це не є простим пересічним типовим українським селом, тобто тут не жили бідні землероби-селяни. Як його називали місцеві, це Донбаська така Швейцарія, і сюди з'їжджалися і будували тут будинки, дачі, люди, котрі трошки мали грошей. Рік тому назад тут було процвітаюче село, тут сиділи, смажили шашлички, слухали джаз, виходили на цю ріку, фоткалися, робили селфі. А зараз це виглядає гірше там самого глухого села в самому глухому регіоні України. Ми чули, десь працює молоток, зараз поїдемо пошукаємо. Це, напевно, якісь люди, які залишилися, лагодять якісь дах. Хоча що тут лагодити? Ну і кілька машин ми бачили піротехніки. Тут постійно їздять піротехніки. І піротехніки і ці села – це вже, знаєте, такі друзі на наступні кілька десятків років. Вони тут будуть жити в симбіозі. Просто єдина жива людина, кого ми в селі побачили. Є ще хтось? Да, у нас 5 чоловік. 5 людей в селі лишилось. А ви місний? Ну да. І це ваша хата? Ну да, более-менее уцелела. Соседке вообще бедно не повезло. Видите как? Але жива? Да, да, она виїжджала тоже. А ви всі виїжджали, так? Та ні, та ви що тут 4 місяці ж. Воно переходило з руки в руки, це село, так що. Тут це з півроку на лінії фронту, так? Да? І тут всі було. 4 місяці, кажуть. А вернулись коли? Та вернулись вже не на місяця 2 назад. Ну там тільки перший тиждень звільнення чи як колись? Та ні, місяць, а то й більше не пускали, село вже закрите було. Тут це в мінах. Да, ви акуратно теж ходіть. Там ми так
Стараємося тільки По собачими. кушерям не ходить, да. Да, тільки По до дорогам только. Бо тут еще работы, кажуть, разминировать и разминировать. Чтоб так у вас более-менее картина была, с той стороны Росія йшла. Вони на підході були. Вони вже були в ми Студенку, чули, Єрьомівці. що вони по нам стріляють із-за горизонту, із-за бугра. Вони дуже близько були вже. Тут вони ж градами, тут совсем на свете. Тут. И мы пешком, потому что уже эвакуацию не делали, потому что было очень опасно сюда приезжать за людьми. Вот, мы пешком выходили из села. А Вот куда? так вот. Куда Дві йшли? сумки на Тетяновку, 2 сумки, собаку на поводке і пішли. Коли Росія заходила, вони ж одновременно з Ізюма і з Лиманського йшли. А брат у мене в селі Ярова проживав. Коли вони в село заходили, дуже сильно обстрілювали і мого брата вбили. І сусіди в огороді поховали. А коли сюди вже приїхали, теж були шоковані, ну ніхто не знає. У нас теж бугорок в формі могили в огороді. Тут дуже багато людей повмирало. Ждемо, коли повернуться люди, може щось і розкажуть, хто це у нас там лежить. Ось. Так що ми навіть не знаємо. Це в шоці були, коли обнаружили. Поліцію ви звертались кудись? Так, вони приходили, ну сказали, що перша волна ексгумації була, а друга, коли тут будуть люди повертатися додому, бо ми знаємо, там батько в огороді теж похований у одної знайомої, там то, ну, багато. І тоді вони заглянуть, що тут у нас. Приїжджають всі, здалека евакуація була дуже людей, ну, хто куди мог. От. І все одно хоч глянуть, домівка, вона кличе людину, яка б вона не була, хоч і розбита. Був тут, виходить, там от Красний дом, і він приїхав посмотреть. У нього спрашивают, ну як, ви з ночовкою приїхали? Ну, да, я ночь, хоч ніч одну переночую в своєму подвір'ї, і тоді поїду назад, де я був на евакуації. І він, оце, я навіть не знаю, як він там переночував. Там подвір'я все розбито. Це єдине тільки металічний такий забор цілий. А пам'ятаєте, як приїхали перший день і це все побачили, село? Ну, мы к этому были готовы. В интернете часто показывали наше село. Мы уже подготовленные приехали. А, Шо. були фотки в інтернеті, так? Да? Конечно, да, снимали. Военные вылаживали, там это. А за хату свою що? Чи ви ж не знали, як хата виглядає? Переживали? Чего? Тоже ролик попался, военные наши снимали со школы. И как раз кадр появился. Думаю, о, хатынка стоит. Ну, тоже плачевно. Ни единого стекла, ни единого шифера целого. Все побито. Все своими руками вот это. А тут есть непосредственно мужчина с мамой. Маме 90 лет, кажется. Вот они пережили этот кошмар. Они никуда не выезжали, никуда не это. А якщо війна, не дай Бог, сюди знову, от, в цю сторону обернеться, воно тут. Будем опять выезжать. Жити в Росії не хочете? Під Росією? Не. Коли ми заїхали одразу в село, в центр, таке склалося враження, що це цілком елітне село. І як потім ми зустріли місцевого чоловіка, він сказав, так, на тій частині там дачі, там більш елітне, але оця частина села, тут, знаєте, тут такі хащі, що й до війни нам можна було знімати. Дуже багато от таких будиночків. Такий покинутий зникаючий Донбас, котрий зникав до війни. А зараз з війною він остаточно зник. Ну, касетний боєприпас прилетів, від нього розлетілося, але я йду собачою стежкою. Ну і туди далі не буду заходити, просто хотів показати таку хату, і вона тут не одна. Таких хатів вже я кілька десятків бачу, особливо в цій частині села. Багато такої бідненької архітектури, типової для цього регіону. Корисне з приємним зараз ми все поєднуємо. Показуємо війну і одночасно досліджуємо Донбас український. О, приклади. Приклад, який не можна чіпати руками. Блін, я аж сніг з неї хочу здути, дивись. Він не здувається. Це ж міна, походу, так? Чи ні?
Це самі небезпечні моменти, коли тут ходиш такими вуличками. Наче ми щойно ще зустрічали людей, котрі годують собак, прямо з такими мішками приїжджають і безпритульних собак виловлюють, насипають їм їжу. Питали, та я їм розказав за тих котів на фермі і собак, що там є. Вони сказали, що зараз поїдуть. Але вони казали, що вулиці розміновані. Але це така глухенька вулиця в кінці села. Ти бачиш, вона поржавіла, а На нас троїх її вистачить. Добрий день. Здравствуйте. А вас Ніколай звати? Ні, от напротив. А ви приїхали сюди просто, так? Ми приїхали Да? Ви давно приїхали сюди? часа 2 назад, 3. То ви ще не вернулися, чисто приїхали так подивитись, так? Да? Щось при... Та ми вже тут. Як тільки розрішили в'їзд, так ми сюди і їздимо. Розрішили десь у сентябрі, в октябрі в началі. Кришу крили. У нас кругом у хаті дирки попротікало, криші не було і вода, звісно, лилась. А де той Ніколай, не знаєте? Оце, Ніколай, не в хаті. це у нього хатка така маленька? А яку ти хочеш? Це не така, як у вас там. Ну я ж думаю, це ж не типове таке житло на Донбасі. Це просто Типове, це типу- таке типове. На Донбасі таких много. Я просто йду вас так по селі, бачу багато таких маленьких. Я таких в Україні ніде не бачу маленьких То, хаток. що ти родився там, де хороші у вас хати. А це- це Донбас, тут що там говорити. Доброго дня. Це корінний житель. Да, ми знаємо, то ми ж його і шукали, ходили. Для нас от дивні от такі хатки. Коли у вас такі хатки строїли? Хто це у вас? Це такі? давно, це ще бабушка Бабушка? жила, да. А чого такі маленькі? Скільки людей жило в такій хаті? Та ну, вона одна бабушка жила. Да? Ну просто ми бачимо у вас по селі багато от таких хатів Ну мали. така, що бідняки живуть. А чого ж завжди ж Донбас говорив, ну славився тут шахти, заводи, багаті люди. Багатий Донбас, а люди бідні. А отут в Ну, селі от великий, оце ж Рената, от, брат його, да, двоюродного, чи як його. Ахметов? Ахметов. Серйозно, якісь родичі оце хата його тут прямо? Ну от, Вот вона, перша і построилась давно-давно. вони як приїжджали Та віддихати. вон тут, я не знаю, сколько лет його не було, лет года 5 не було. В селах всі говорять так, як от ви говорите. Ну, а як? Ну ж є такий стереотип, що весь Донбас русський, що всі по-русски говорять. Та ні, ми можемо Ну, тут до Донбасу переміж, які там українці, русські, перемішані всі. Эти придурки, вон, немці, так, говорят, давай по-русски розговаривай. Ну, эти, росіяни. Ага. Ти говорю, та яка разниця, що я тобі по-русски? Ти б ті стоїть по-русски. Що у вас стільки сміливості чи можливості не було виїхати ще? Та була, ну так а куди? В Росію чи куди виїжджати? Ну десь кудись в Україну туди. Ну так а мамку куди? Мамці сказав 90 чимось років, так? Да. Коли вони зайшли сюди, от точно, русські, в село? Так і коли вони було? На початку літа, так? Це в іюні. Не, ну в августі і в июлі, мабуть, зайшли. Не, ну Василя ж брата вбили якого? 7 числа. Июля, да? Да. Чули, ваш брат загинув теж, так? Да? Да. А як? З кухні з Любкою тікали. Подвал. Підвал, да. Ну вийшли, і вони рядом лупанули. Там живого нема нічого. Ну, обсмажені. Руки так А як кидали. їх, і хто їх ховав, де їх Та ховав? я їх ховав їх. Самі руками копали і ховав? Ну, яма розрита була. Не на кладбищі? Типу, не на... А хто на кладбище пустив? Обстріли. Обстрілювали. А де ж ви їх на подвір'ї десь там прямо? Да. І що вони зараз там так є, чи вже була ексгумація? Та і так і є, і баба ж лежить так. То тут так багато людей по селі закопаних Да. по дворах, Да так? багато, звісно. Йому. Коротше, у вас тут таке було, що в кіно навіть не побачиш, так? От гусаків, сука, позабирали. З'їли гусей ваші, так? Там нагло, мати як оставте, куди ви тягне, блядь, тягне нах. А потім козлів почали хіряти з автомата. Тут же кот скільки було, блядь. Ми постріляли, Люди повиїжджали, а, Там а эти ж. корови шашлики от такі. мечали вовсю, доїть некому, корову ж доїть треба. Та вони голі ходили на колках вже, лимонки, гранати, ну що я буду брати. Потім етика, надо, постріляй-ка, та я говорю, що я дурачок, кажу, на постріляй. Це як вони мене пленом брали. В плен брали? І в церкву ж був. А за що в плен, що хотіли, так? Та ну що вони хотіли? Де українці? Та вон говорю, сидять, що тобі українці? Що, не бачу, де українці? А я їм сидю, що у них там у монастирі, кажу, а нахіра ви в монастирі були? Ну, в церкві. Просто, говорю, то що, говорю, нормально, говорю, ви ж лупили, я ж говорю, сам не бачу. І потім, говорю, церква, то, говорю, чия? Воєнні їздять. Ну і дивлюся, говорю, це ж руський патріархат, церква, ви ж самі себе розбили. А їхніх як вбитих, вони їх десь хоронили, закопували, не знаєте, тут по селі? Та хер вам куди, ну тут трупами завалено, я пішов,
показував, то як розбили, що ті наші прийшли. Це в монастирі чи де? Да, і сапери. І там трупи російських солдат прямо були. Ну, вони ще ми, Серега, подошли Це носом, ж літо було, жарко вони було. ще літом було, а це от забирали їх оттуда. А, то від літа вони прилежали, їх тільки ось зараз хтось забрав, так? Да? Да, А наші їх коли виганяли, тут теж добре дали, да, їм да, жару? добре було. Там багато людей йшло. І так по горі вони, по вулиці, ну, українці. І от вони тут встановилися. І потім з тої сторони я оттуда, як давай лупити, ну де оце русські. І от вони тікали вже, лупили добре, сука. Що думаєте, з селом буде? Нічого не буде. Не будете відстраювати? Ні, А хто його буде робити? ніхто нічого. У людей нема грошей, держава не поможе, так? Да? Та не в силах просто. Це ж таких сел, знаєш, на Донбасі. Сотні. Путін? Так а чого ж Путін, чого ви так вирішили? Ну, не знаю, промкнуло. Гладко був, а потім, ото, як війна почалась, став Путін. А Да? Юльку в будці була, розбили, убили, поховав. Нормально. Путін. Идите по моих только следам. Так ідемо, да. Я 16 мая отсюда выехал. И вот уже больше месяца я уже самый из первых приехал сюда. В том монастыре я прятался, тоже мы прятались. В пещерах, да? Ні. Не, ну там подвал. Официально 5 человек сейчас живет в Богородичном. А жило до війни? По-моему, 650 это с детьми. Ну, я могу точно ошибаться, но где-то так вот жило. Плюс-минус там где-то так было. А танк чий? Русський? Русский, конечно. Вот доказательство, что это русский танк. Літера В, да? Да. Красивое село. Так, звісно, Святі Гори, красота тут, да? І стерли. Святі Гори перетворили в пекло, да? Да. Ну, говорят, я здесь не был, вот по очевидцам, по рассказам, что 12 чи 14 раз Россия, Украина заходила, Россия, Украина. 14 разів. Ну да, это я, хлопцы, со слов очевидцев. Если мне сбрегали, то я вам. Ну, вы видите, какие здесь жестокие были бои. Гради. Вот это грады, да? Да. А что они кратковременные? Нічого кратковременний виход, от ще триває, да. А. Да, пошел. Гради працюють, да? Ну, надеюсь, что вот эта весна пройдет. Это, если бы сейчас сюда электроэнергию бы потянули, думаю, много людей бы это самое. Вернулось? Вернулось, да. Ну, с кем я общаюсь, да, это самое. Ветер слезами будет. Это, согласны сюда приехать, отстраивать. Я сам думаю отстраиваться. Часто закидаєш у жителям Донбасу, що тут настроєння проросійські, Почему? Почему? проукраїнські більше настроєння, да? Ну, сначала было, пока войны не было, когда вот это началась война, как? Половину на половину. Було. Да. А, можно. а з війною А с войной уже начала украинская. Если бы Россия не пришла бы, мы бы жили, все нормально, все понимают. Только многие вслух почему-то не хотят говорить или боятся, или... Я вот с некоторыми разговаривал, кто был за Россию, допустим, там, там то. Ну, в последствиях они уже
поняли, что лучше бы Россия сюда бы не пришла бы. А ви з цього села, да, тут родились чи ні? да. Я здесь родился. А собачка ваша? Не, это не моя. Это она ко мне мне волонтеры привозят їсти, и я ему туда. А що це їй на міні відірвало лапу, Да, наверное? наверное. У меня тоже с собаки моей было 2 ноги сразу оторвал. Потом военных попросили, просто ее застрелили. А чого не забирають її волонтери в якийсь притулок кудись там? Ну, их 3 собаки здесь таких. Ну, есть тоже без лапы. Ну, не знаю, а зачем? Я думаю, если она вот так будет бегать, мы кормим, нам все привозят хлопцы. Я считаю, что если она здесь выросла, как я здесь родился, вырос, я думаю, пусть она лучше здесь находится. Це все, що від хати лишилося? Ее, видать, это самое, видишь, это стрельно. Это колесо, он с БТРа валяется, он, видишь, он металлический. Он радиатор валяется, и это оно, видать, разлеталось все. И я думаю, что это загорело. І хата просто вигоріла. Ну да, вот я вот это самое беру, ну как, видите, выгребаю, сейчас просто мороз. У вас нема дому. Да. А як отак хату, як ти її відстроїш? Ну Це- вот это вот все надо вот разбирать, оно сейчас просто замерзло. А так, и когда не замерзло, вот так берешь, оно все шатается. Это надо все разбирать до фундамента, это все выгребать и поднимать. Тобто на подвір'ї нічого не вціліло, абсолютно. Да. А чи ви виїжджали? Документи хоч? Рюкзак один был. Мы думали, как в 2014 году будет, побахкают, и на этом все.